Хто саме приїде, дітлахи не знають, хоча гостей чекають усі. Питаємо, що знає молодша група про бокс. Ти знаєш, що таке бокс? Знаю. А що це таке? Це битися. Це там, де так от б'ються. Де б'ються? А ти думаєш, боксери читають книжки? Казки? Так. А які? Ну, про петуха з котом, про колобка і про рибку. Андрій Котельник прийшов вчасно і одразу взявся до справи. Читати казки для такої великої аудиторії виявилось нелегко. Дивується. Ти вітрик, минулого літа ми гралися в піжмурку. Ти ховався між соснами, а потім ховалась я за свою маму в чорну хмару. Розігнався ж вітрик і полетів. Перша казка про хлопчика, який вчився писати, друга про маму. Звичайно, що працює з ними вихователь, люблять вони читати букварик, от, і з задоволенням слухають казочки. Це і лисичка-сестричка, і вовк-пані-брат, і колобочок, і дуже люблять казочки про природу. 15 хвилин і читання закінчилось, тепер вже діти розважають гостя. А от самі зірки на читання часу мають небагато. Дочці свої читає казки, не пам'ятаю, чесно, які, ну, які читаю, тому що вдома не так часто приходиться, завжди в роз'їздах. Ну, читаю якісь казки, ті, що подобаються, зокрема, моїй дитині. Ну, і більшість цікавлює, читаю це новини спорту, новини політики. Зірки читатимуть малюкам і надалі, приблизно раз на місяць. У садочках проводимо марафон читання, проводимо у бібліотеках зустрічі із дітьми, те, що ми розпочинали. І окрім того, також зараз запроваджуємо таку річ, як зустріч із письменниками або відомими людьми у Львівській міській раді, зустріч із студентами. Нагадаємо, раніше книжки дітям вже читали Василь Вірастюк, Денис Силантів, співачки Зоря Яна та Наталка Карпа. Ірина Шубінець, Кирило Хайлов, головні новини Львова.